У Малієвецькому палаці Орловських гостей зустрічає науковий співробітник музею Дмитро Бабюк, одягнений за модою власників замку графів Орловських. Його шапокляк, каже Дмитро, із колекції чоловічих головних уборів початку ХХ століття. Типовий костюм, який носили як і власники цього палацу, так і слуги. У нас є фотографії, які ми досліджуємо. А колекціонер та дослідник порцеляни, одесит Дмитро Сікорський, який працює тут в якості консультанта, розповідає, за знайденим біля палацу уламком порцеляни визначив, на якій фабриці був виготовлений обідній сервіз, з якого їли графи Орловські. Дослідник каже, це посуд відомої фірми початку ХХ століття, і одну річ з такого сервізу музею вдалося придбати. Не сама дорога, але й не дешева, аристократична річ. А такі сервіси в палаці використовували, ми так розуміємо, для щоденного ужитку. Це німецьке виробництво, але також наше дослідження показує, що в Малієвецькому палаці було дуже багато української порцеляни з баранівки і корця. Усе, каже Дмитро, аби наповнити палац речами, якими користувалися графи Орловські або могли ними користуватися. Бо дослідження палацу тривають і знахідки трапляються щодня, каже заступниця директора музею з наукової роботи Олена Радзивіл. У мене буквально пару днів тому була група. Я її завела в зал з виставкою художньою, і там якраз працювала в цьому залі реставраторка. І вона щойно відкрила два шматки дуже цікавих стін. І коли група побачила те, що от просто перед ними відбулося відкриття, це справило фантастичний ефект. А це нова атракція «Садиба» з малієвецьким колоритом для гастрономічного туризму. Лариса Міщинська, Треума, Кітрі, Коноплі для старовинної малієвецької страви. Це буде мачанка з часничком до... Ну, мачанка взагалі подавалася до дирунів, до пирогів, пироги з картоплею, пироги з горохом. За її словами, гостям тут подають тільки місцеві страви. Крім мачанки, це домашня ковбаса, свинини та конини, мочені яблука, квашені часникові паростки, сири, вареники, чорнослив та гострі мариновані сливи. Директорка музею Анастасія Донець каже, гастрономічний туризм – не єдине нововведення в цьому сезоні. За її словами, саме в день відкриття сезону група з 15 людей вирушила в перший пішохідний кількаденний маршрут. Маліївці, Слобідка Малієвецька, Слобідка Ярова, Гута Морозівська, Журжівка, Велика Кужелева, Меньківці, Отроків. Це немало, це 31 кілометр, це для витривалих туристів. За її словами, з минулого в цей сезон переносять найбільш далі атракції, як от реабілітація поранених військовослужбовців. Без зайвого афішування, абсолютно в такій в режимі інформаційної тиші, ми проводимо такі реабілітаційні дні. Риболовля, десь відпочинок в лісі і обов'язково контакт з нашими кіньми. Коні – це те, що перетворює дорослих, серйозних чоловіків, які були в боях, на хлопчиків. Анастасія каже, сподівається, що цей сезон буде не менш вдалим за попередній, бо люди більше подорожують Україною і малієвці гідно представлені на туристичній мапі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.